Доброго вечора усім глядачам. На телеканалі «Віта» час новин мали відповідальні вихідні і очікуваний понеділок. Зокрема, сьогодні маємо такі повідомлення. Чи не вперше демократичні та вперше в один тур? Вона програла та не здається. Вінниччина голосувала чи не найактивніше в Україні. Місто-рекордсмен із відвідування дільниць в області – Жмеренка. В електоратних вподобаннях ми схожі з іншими регіонами країни. У нас так само лідерує Петро Порошенко. Загалом 25 травня у нас минуло зразково. У цьому переконані як міжнародні спостерігачі, так і вітчизняні волонтери. Підрахунок голосів у місті та області добігає кінця. Організатори тим часом аналізують допущені помилки, ламають голову, як же їх не повторити. Ростислава Зарубінська продовжує тему. На Вінниччині чи не найактивніше голосували на президентських виборах. Явка склала понад 70%. Найбільше до дільниць приходили у Жмеренці – 81% виборців. Вінниця – на другому місці. Щоправда, саме тут лідера перегонів підтримала майже 3/4 електорату. У найближчого конкурента – не більше 10%. Загалом, вважають експерти, у нашому регіоні вибори відбулись чесно, без суттєвих порушень. Кажуть, навіть у виправних колоніях люди робили свій вибір без впливу адмінресурсу. Вибори на Вінниччині відбулись демократично, відповідали вибори всім нормам цивілізованого суспільства. Фактів грубого порушення виборчого законодавства як під час передвиборчої кампанії, так і в день виборів не зафіксовано. Незважаючи на прозорість волевиявлення, під час підрахунку голосів все ж не вдалося уникнути проблем з оформленням та здачею виборчої документації, кажуть спостерігачі. На ранок після виборів на 12-му кружкомі утворились черги. Там намагались відзвітуватися представники майже 30 ДВК. Половину з них відправили на дільниці уточнювати дані. Це при тому, що вночі сервер ЦВК не працював. Уже можна було, я не знаю, ну вже 50 разів на калькуляторі і навіть вручну просто стоблик зложити цифри і не їздити потім туди-сюди, не переділити протоколи. І коли ми там по телефону успокаивали некоторые горячі комісії, які готові були все бросити і розійтись непонятно до якого времени. І так сказать, лично приходилось виїжджати і говорити: ребята, ви перевірили протокол? Да, у нас все нормально, все б'є, цифра к цифре, все красиво, все то. Утро прийшло, люди потянулись мішками в окружну комісію, казалось, що от 50 на 50. Проблеми з документацією, вважають експерти, це привід говорити про необхідність професійних комісій, які б утворювались не за політичними квотами. Принаймні, голова, його заступник та секретар повинні відповідати певним критеріям. Ба більше, виборча система потребує змін. Україні потрібен виборчий кодекс. Адекватний, зважений, нормальний виборчий кодекс. Ми не можемо міняти під кожного кандидата, під кожні вибори ситуацію, яка складається. Ну, ми не можемо підігрувати під когось, подобається, не подобається, ліві, праві. Ми маємо мати єдине усталене правило, які знають знати всі, і вони не мають мінятися. Знавці виборчого процесу переконані, на хід місцевих виборів 2015 суттєво вплине децентралізація влади, яка має розпочатися цьогоріч. Тож припускають, обиратимуть владу на місцях вже за новою конституцією. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». Вінницькі окружкоми, а їх у місті два, протоколи дільничних комісій приймали сьогодні без перерв. В порівнянні з дещо проблемним 12-тим, сусідній 11-й спрацював практично на відмінно, без черг та затримок. Єдине, без чого, звичайно, не обійшлося, це втома і недосипання працівників. За підрахунками голосів спостерігала Ірина Дідух. Доба без сну та втома – це чи не єдині складнощі, з якими зіткнулись члени виборчих дільниць під час цьогорічних виборів президента України. Представники ДВК з досвідом переконують, для нашого регіону вони пройшли як ніколи спокійно та без провокацій. Порахували, то ми практично написали десь пів першого, ми вже всі протоколи були, але от до цього часу ми чекали, не було, нам не викликали, там були проблеми, казали, що сервером, потім взагалі не могли до телефонувати. В цьому, звичайно, важко, тому що ми просиділи практично всю ніч. Не спали, бо о другій ночі лише почали збирати протоколи зі 112 виборчих дільниць. В роботі останніх серйозних порушень не зафіксовано. Чого не скажеш про роботу електронної системи вибори. Та почала працювати лише під ранок. В Києві пояснили це технічним збоєм. Та в інтернеті промайнула інформація про атаки хакерів. Так, обережно на стік. Протоколи, будь ласка.
Кількість бюлетенів отриманих комісією – 2316. Кількість виборців внесених на момент закінчення голосування – 2297. Кількість виборців внесених по виборчій дільниці до витягу із списку виборців – 13. Кількість невикористаних бюлетенів – 570. Протягом понеділка робота в окружкомі не вщухала, але традиційних черг не було, бо голів ДВК викликали суворо по графіку. Ми зробили спеціальний графік, ми обзвонили всі дільниці, вони нам повідомляли, коли вони вже все порахували, спакували протоколи, ми вислали за ним машину, щоб вони всі тут не томились. Якби ми трошки не коригували цю чергу, то заді мною було б не 5 людей, а буквально сотні. Тобто, і вони приїжджають по мірі оброблення нами протоколів. Нам все повідомили, нас попередили, попросили вибачення, все було по-демократичному. Тобто все було добре, нарікань ніяких немає. Засідання двох окружкомів міста проходить без перерви, тож опрацювати всі протоколи планують до кінця дня. В 11-му та 12-му округах з великим відривом лідирує Петро Порошенко. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Найімовірніше, п'ятим президентом України і першим, кого обрали в один тур, таки стане Петро Порошенко. Принаймні, про це свідчать попередні результати волевиявлення українців. Станом на 6-ту вечора у ЦВК опрацювали 80% протоколів. Порошенко лідирує з великим відривом. За нього свої голоси віддали більше 54% виборців. На другому місці Юлія Тимошенко, у неї трохи більше 13%. Далі слідують Ляшко, Гриценко, Тігіпко і Добкін. Відповідною підтримку електорату. Решта кандидатів набрали менше 3% голосів. У неділю, одразу після закриття виборчих дільниць та оприлюднення результатів екзитполів, у Вінницькому прес-клубі зібралися представники трьох штабів кандидатів, а саме Анатолія Гриценка, Юлії Тимошенко, а також Петра Порошенка. Довірена особа останнього, Григорій Заболотний, не приховував задоволення попередніми результатами. Він відзначив високу явку виборців, що, на його думку, доводить, українці таки стали більш свідомими та зрозуміли, наскільки важливо для країни, аби вибори відбулися в один тур. Представник штабу від Юлії Тимошенко ж, яку вважають главною конкуренткою нинішнього лідера перегонів, заявив, що результати виборів приймають та за президентом наглядатимуть. Не буду зараз тиснути там руку і бігати попід кабінети. Більше того, мене дуже часто зараз десь... Мені поставили запитання журналісти, як ми плануємо будувати стосунки з Батьківщиною в перспективі. Я сказав, цивілізовано, нормально. Це велика фракція в обласній раді, одна з найбільших, сьогодні, напевно, найбільша. Багато людей з високим рівнем інтелекту, багато людей, які сьогодні патріоти, мають демократичне спрямування. І тому ми однозначно налаштовані на нормальну цивілізовану працю. Тому я вам ось зразу подаю руку. Я думаю, що хочу заявити вам, що хай Петро Олексійович не розслабляється. Та, працювати треба багато. Працювати треба всім нам разом працювати. Ми на дуже напружено, тому що Юлія Володимирівна, якщо буде і в опозиції, це буде жорстка, серйозна опозиція. Ми будемо контролювати, моніторити кожен крок і ціль то в нас одна – привести країну до кращого, до Європи. Дякую всім глядачам, що з нами. Далі у випуску. Країні новий президент, а школярам – День здоров'я. Новому пам'ятнику – нову площу. Замість уроків у зоопарк. У 35 вінницьких школах сьогодні День здоров'я. Вихідний вимушений, кажуть у департаменті освіти міської ради. Поза як в загальноосвітніх закладах вчора працювали виборчі дільниці, а на ранок наступного дня продовжили. Тож у школярів законний відпочинок. Як ним розпорядились, бачила наша Олена Гук. У Подільському зоопарку аншлаг. За підрахунками його працівників, тамтешніх жителів за день відвідало щонайменше 300 школярів. У них сьогодні День здоров'я!
І це у понеділок день важкий. Діти гуляють, бо в 35 школах другий день, як працюють виборчі дільниці. У 5 школах, там, де в нас немає дільниць і навчально-виховний процес не впливає виборча кампанія, там будуть проводитись заняття. Свій 5-й Д Юлія Анатоліївна привела у зоопарк самого ранку. Вчителька певна, школа – це не тільки навчання, розвивати дітей треба і поза її межами. День здоров'я – це на природі, це дуже гарний відпочинок, і більшість дітей не має можливості побачити тварин в будні. Маленькі, такі хороші. На! Інші школи, я бачу, спілкувалася, то багато хто вирішив поїхати, наприклад, в СМТ Вороновицю на кінний завод, також на природу. Є вчителі, які вирішили прийти на природу, в ліс і провести там якісь змагання з дітьми. До походу у зоопарк діти підготувалися ґрунтовно. Тербинці, морковка, хліб, багато овочів і фруктів. Я принесла для овечок і для верблюдів. Не осоромилися і самі жителі Подільського зоопарку, особливо павлін. О, бачите, о! Боже, як красиво! Частіше був би день здоров'я, чим ми навчалися. У кожній школі та в кожному класі свої плани на проведення Дня здоров'я. Відпрацьовувати цей день ані вчителі, ані діти не будуть. Просто ущільнять програму. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Для Шевченка нова площа. Колишню музейну нині імені Великого Кобзаря почали реконструювати. Проєктувальник та підрядник товариство МУР, керівництво міста дало достатньо короткі терміни здачі в експлуатацію, тож там робота кипить. Коли і якою буде площа Шевченка, дивіться далі у сюжеті. Ось уже третій тиждень площу Шевченка реконструюють. Уже зняли залізобетонні тротуарні плити, бордюри та підпірні стінки. Проклали електрокабель зовнішнього освітлення та систему відеонагляду. Усе це лише підготовчі роботи. Основна доля ще попереду. Головне – зберегти автентичність місцини. Це розташування площі, воно якраз зобов'язує зробити площу в такому ж стилі, в старовинному. Це не може бути ніяк така сучасна площа, як, наприклад, Майдан Незалежності получився. Разом з тим, вона повинна бути і функціональна. Щодня тут працює до 20 чоловік. Серед тих, хто сьогодні робить свій внесок у історичну реконструкцію – студенти 5-го училища. Тут вони проходять практику. Хлопці небагатослівні, Шевченка процитувати, на жаль, не змогли, але свою роботу знають. Перед нами реконструкція, допомога в реконструкції. Очищаємо, рівняємо, щоб було рівно. За колишню музейну площу взялися із березня місяця. Спочатку встановили пам'ятник Тарасу Шевченку. Ініціаторами були благодійний фонд «Подільська громада» разом із міською радою. Остання тоді ж прийняла рішення про перейменування площі та виділила трохи більше 4,5 мільйонів гривень на її реконструкцію. Тут буде гранітна бруківка, ландшафтний дизайн, озеленення. Встановлять лавочки, урни, декоративне освітлення, діятиме Wi-Fi. Загалом міській раді сподівається, що площа Шевченка стане своєрідним Монмартром. Ця площа надає нам можливість нормально відпрацювати такий маршрут відпочинку і огляду міста Вінниці, розпочинаючи, наприклад, з центру, там, з площі Небесної Сотні, Незалежності, площа Шевченка і фонтан Рошен. Тож, перед будівельниками стоїть відповідальне завдання. До того ж, строки піджимають. Відкрити оновлену площу Шевченка планують до Дня Незалежності. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ось таким видався цей понеділок. Дякую за увагу. І пам'ятайте, що усі події міста можете знайти на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і, звичайно, «Віта» – то живий телеканал нашого міста щодня. О 19-й говоримо лише про актуальний, наприклад, вже за мить про погоду на день завтрашній. У вівторок у Вінниці буде хмарно з проясненнями, місцями короткочасний дощ. Вітер східний 5-7 метрів за секунду. Вночі 15-20 тепла, вдень 21-27 вище нуля.